всім доброго здоров'я! Це рубрика «Поради експерта». Я – лікар-офтальмолог Уляна Швед. Сьогодні я розповім вам, як гаджети і девайси, тобто смартфони, планшети, комп'ютери, впливають на дитячі очі, а також, чи потрібно обмежувати користування ними. Сучасну людину складно уявити без ноутбука в руках. Гаджети і девайси стрімко і глибоко війшли в наше життя. Ми їх використовуємо для роботи, розваг, спілкування, для економії власного часу і взагалі в усіх сферах життя. Навіть малих дітей зараз ними не здивуєш. Іноді трирічний малюк орудує планшетом краще за своїх батьків. Дітям девайси і гаджети замінюють зараз жваві ігри, прогулянки, іграшки і навіть спілкування з батьками. На жаль, через швидкий темп життя у батьків зараз немає часу погратися з дитиною у лікарню чи магазин, помалювати, почитати книгу чи поганяти у м'яча. Легше дати дитині планшет, щоб сиділа тихо, і займатися своїми справами. І як наслідок, великий відсоток дітей зараз з перенапруженими очима, перевтомленими очними м'язами і наступним розвитком короткозорості у шкільному чи навіть дошкільному віці. При роботі з девайсами люди кліпають в 4-5 разів рідше. Тоді у нас часто червоніють очі, пересихають, не встигають зволожуватися. Внаслідок цього ми відчуваємо сухість, іноді сльозотечу, печіння і дискомфорт. Проблеми короткозорості зараз виходять на перший план серед усіх очних хвороб шкільного віку. Адже в навчальних закладах зараз пропагують роботу з планшетами, електронними підручниками, діти вдома виконують домашні завдання в електронних кабінетах, а також ігри, розваги з гаджетах. Це все приводить до того, що діти практично весь день проводять, не відриваючи погляду від екранів того чи іншого гаджету. Але окрім проблем з зором, зловживання смартфонами і планшетами приводять до розвитку залежності, порушення сну дитини, підвищення агресії у дітей, зниження фізичної активності, а також іноді, на жаль, затримки розвитку дитини. Звичайно, я не раджу відмовитися від використання девайсів, але як зменшити їхній шкідливий вплив на очі, я вам зараз розповім. Максимально обмежте розваги дитини перед екраном. До дворічного віку не показуйте малюку, що виявляється на смартфоні, можна переглядати цікаві фото, яскраві картинки, а також грати ігри. І самі не сидіть за планшетом, не показуйте поганий приклад. Адже дитина, навіть доросла дитина, не зрозуміє, чому це батькам можна, а мені ні. У віці 3-5 років можете дозволити погратися малюку в розвиваючі ігри до 15 хвилин на день. 6-7 років – 20-25 хвилин. 8-9-річні малюки можуть бавитися з планшетом навіть до 40 хвилин на добу. А 10-12 років – аж до 1,5 години. Тільки не забувайте про короткочасні перерви. Інша справа – телевізор. Його перегляд може бути трохи довшим. Адже телевізор знаходиться на відносно дальшій набагато відстані від наших очей, і відповідно очі менше напружуються. І не забувайте робити перерви. Наприклад, 15 хвилин дитина дивиться телевізор, 15 хвилин погралася машинками чи ляльками, півгодини телевізор, півгодини допомогла по дому або максимально погуляла. І не забувайте, чим ближче екран до очей дитини, чим менше зображення, тим більше очі напружуються і збільшується загроза розвитку короткозорості. Коли дитина працює з девайсом, має бути хороше освітлення, але не занадто яскраве. Відстань до екрану від очей – 50-70 см. Екран має бути нижчий від очей – на 15-20 см. І не можна працювати з планшетом, котрий лежить на колінах, адже згорблена спина – це порушення кровопостачання головного мозку, а відповідно і очей. Смартфон, планшет чи навіть книга мають знаходитися на столі під кутом 45 градусів. Лежачи працювати з девайсами неприпустимо. А щоб скоротити час спілкування вашої дитини з віртуальним світом, записуйте своїх чад на різноманітні спортивні гуртки. Адже це забезпечує не тільки здоров'я всього тіла, але й очей зокрема. А для дорослих, які працюють за екранами повсякдень, я дам ось таку пораду. Запам'ятайте правило 20-20-20. Ви, працюючи за екранами, кожні 20 хвилин робіть перерву на 20 секунд, переводячи погляд вдаль не менше, ніж на 20 футів, тобто 6 метрів. Девайси і гаджети нам зараз замінюють телевізори,
телефони, фотоапарати, фотоальбоми, мапи, щоденники і багато-багато іншого. Так, це дуже зручно. Але пам'ятайте, що вони ніколи не замінять насолоди бути поруч з близькими, тримаючись за руки, радості від обіймів рідних, тепла дитячих долоньок, молочного запаху немовляти, а також сміху разом з друзями. Краще жити у реальному світі. Це була рубрика «Поради експерта». Я – лікар-офтальмолог Уляна Швед. Бережіть свої очі та оченята!